Значить, так, прийшов я додому. Вон сова на колонці сидить. Це сиділа вона з краєчку на шкафу, виходу. І от такий от комочок валяється. Це вона відхаркає, то що в неї желудку не переварюється. Там пір'ячка, коли вона чистить, сіно з гнізда. І все, що не переварюється в неї в жовтку. Да, Майк. Ти таке робиш? Фіть?